Доброго дня, шановні депутати. На сесії присутні 12 депутатів. Необхідний кворум для проведення сесії є. П'ята сесія селищної ради оголошується відкритою. Сесії вашій увазі пропонується слідуючий порядок денний. Перше питання про надання субвенції Центру педагогічного майстерності Голованівської селищної ради на методичне забезпечення діяльності закладів освіти Голованівської селищної ради. Друге, про зміну засновника назви та затвердження статуту Побуцької селищного ліцею. Побуцького ліцею Побуцької селищної ради в новій редакції. Третє. Про затвердження структури та штатного розпису відділу освіти, культури, молоді та спорту Побуцької селищної ради. Про затвердження положення філії Побуцького ліцею Побуцької селищної ради. Про створення комунальної установи інклюзивної ресурсної центр Побуцької селищної ради Голованського району Кіровоградської області, затвердження статуту та структури комунальної установи інклюзивно-ресурсної ресурсний центр Побуцької селищної ради Голованського району Кіровоградської області. Про зміну засновника назви та затвердження статуту Побуцького центру дитячого та юнацької творчості Побуцької селищної ради в новій редакції. Про зміну засновника, назви та затвердження статуту закладу дошкільної освіти «Ромашка» Побуцької селищної ради в новій редакції. Про зміну засновника та назви затвердження закладу дошкільної освіти «Орлятко» Побуцької селищної ради в новій редакції. Про перейменування комунального закладу «Побуцька дитяча музична школа початкового спеціального мистецтва навчального закладу» школи естетичного виховання системи Міністерства культури і туризму України у Побуцька музична школа Побуцької селищної ради та затвердження статуту Побуцька музична школа Побуцької селищної ради у новій редакції. Про зміну засновника назви та затвердження статуту Побуцького міського будинку культури «Металург» Побуцької селищної ради в новій редакції. Про підпорядкування сільських будинків культури та затвердження статутів будинків культури у новій редакції. Про зміну засновника назви та затвердження статуту Побуцької дитячої міської бібліотеки Побуцької селищної ради у новій редакції. Про зміну засновника назви та затвердження статуту Побуцької міської бібліотеки для дорослих Побуцької селищної ради у новій редакції. Про підпорядкування сільських бібліотек та затвердження статутів бібліотек Побуцької селищної ради у новій редакції. Про затвердження статуту спортивного комплексу «Металург» Побуцької селищної ради у новій редакції. Про надання дозволу на розміщення об'єктів торгівлі та сфери послуг на території даній ТОВ «Побуцький фермерський комбінат» на постійне користування. 17. Про затвердження переліку другого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побуцької селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Питання попередньо обговорені і погоджені в відповідних комісіях. У кого є питання, доповнення? У мене 16 питання. Тут нібито стосується нашої комісії. Ми його не обговорювали. Там одне питання, цих немає, там мало людей повинні бути, так що ми вирішили це винести на обговорення. Ну, його треба любому затвердити, бо це воно стандартне рішення, яке дається щороку для податків, сплати податки. І тут я розумію, це не наша вже, а тут написано на курсі, на території надані далі постійне користування.
Що це за формулювання і як це? Це них на території комбінату є об'єкти торгівлі, тобто столові. Це я хочу сказати. Ну, мене буквально це висловлено. Територія надана постійне користування. Ну, таке... Чия це територія? Їхня. Побузького комбінату. Це тільки об'єкти харчування, тобто столові. Голова зачитає рішення. Голова зачитає рішення. Давайте чекайте. Я до торгівлі нічого не маю. Вас не влаштовує сама назва? Ні, що територія надана постійне користування. Як це воно звучить і як це воно по законодавству? У них державний акт. Це не територія селищної ради. Це комбінат. То там написано комбінат. Вона викупляла чи вона в оренді? Це постійне користування. Державного не територію, а постійне користування, не державний акт. Тут зовсім мова не про те. Ну я розумію, що тобто податки з своєї території не надходять. Земельний податок. Так. Все, я вияснюю. Буде можливо. Якого ще є питання? А по першому питанню, трошки хто може? Зараз всі рішення будуть зачитуватися і будуть або вносити корективи, або дати голосувати. Є питання, що на порядку денному? Шановні депутати, прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду. Перше питання. Значить, у нас питання з 1 по 15 включно. Це у нас відноситься до відділу освіти. Доповідати буде виконуючи обов'язки начальника відділу освіти, культури, молоді та спорту Рибакевич Людмила Борисівна. Я буду зачитувати кожне питання. Якщо є, кожне питання буде розгорнуте. Якщо необхідність є, будемо голосувати за кожне. Якщо ні, кожне рішення зачитається і будемо голосувати в цілому. Тобто я зараз зачитую по кожному, а ви, Борисівна, тобі достаєте. Про надання субвенції Центру педагогічного майстерності Голованівської селищної ради на методичне забезпечення діяльності закладів освіти Побуцької селищної ради. Керуючись статтями 23, 78, 93 Бюджетного кодексу України, статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу надати субвенцію Центру педагогічної майстерності Голованівської селищної ради на методичне забезпечення діяльності закладів освіти Побуцької селищної ради в сумі 150 тисяч гривень. Що це таке? Це методичне забезпечення вчителів, вихователів, працівників всіх сфер освіти, культури, молоді та спорту. Це методична допомога. Ми самі не зможемо створити цей центр педагогічної майстерності. Він фінансується з місцевого бюджету. Нам краще надати їм цю субвенцію для того, щоб вони нам надавали цю методичну допомогу. Яка б загальна була сума, як ми самі утримували? Загальна сума зараз Голованівської Центру педагогічної майстерності 777 тисяч. Алгоритм був такий. Я сідала з фінвідділом. Вони спочатку нам виставили 500 тисяч, сказали, що ви повинні 500 тисяч нам перерахувати. Вони ділили так, 777 тисяч на 290 педагогічних працівників Голованівська. А потім це було 2600, множили на наших 182 педагогічна працівника, вийшла сума 500. Я кажу, ні, алгоритм у мене такий. Додаємо 290 голованівських педагогів, 182 Побуцької селищної ради і потім ділимо вже на одного педагога в цілому. Ви ж розумієте, 777 ділимо на 424 і множимо на 182 300 тисяч. Поки що ми їм
будемо перераховувати, просимо перерахувати 150 тисяч. Будемо бачити, яку нам методичну допомогу нададуть нашим працівникам, потім будемо далі з ними співпрацювати. У мене таке питання. Я прошу депутатів не розцінити конфлікт інтересів, просто я б виконуючи обов'язки. А чого зразу у вас виникла сума 150 тисяч? Бо є ці кошти у нас на утримання. Це добре, що вони є. Це кошти місцевого бюджету. А не можна нам попрацювати напряму з інститутом удосконалення? Це зовсім інше. Інститут вдосконалення надає інші послуги. Він там проходять все рівно... Педичні працівники там теж повинні проходити, і ми з ними будемо заключати договір просто вже на такій основі не фінансування. А там вчителі, працівники, педпрацівники будуть там проходити курси. Це зовсім інше. Це методична допомога працівникам освіти, культури, молоді та спорту. У мене є пропозиція. Це навчання. У мене є пропозиція 50 тисяч надати, побачите, як вони будуть. То я так і... А не зразу положити. Я так пропоную. Це неправильно. 50 тисяч надати, а потім 100 тисяч. Ну, у нас є ці кошти, і ми... Ну, то це добре, що вони є. Це кошти місцевого бюджету, шановні. 50 тисяч замало. Це замало. Ви не зрозуміли. До перших 2 місяці 50, але розбити по місячно він перераховував. Ну, по бухгалтерії це дуже важко. Ми на півроку. Замала сума, і ми потім це ж невелика сума. Я прошу підтримати 150 тисяч, так як ну, вони повинні теж розпочати цю роботу, набрати людей. І там, повірте мені, що це великий об'єм роботи. Тільки наберуть людей, гроші закінчать. Так. Ми ж повинні теж з ними заключити договір, навіть хоча б на півроку, а не на 2 місяці. Розумієте? Тому що за цими коштами стоять теж люди. Треба це розуміти. Ми договір будемо заключати на півроку чи на цілий рік? Ми повинні заключити на рік. Кошти перераховуємо зараз на півроку. Я прошу. А як вони нам нічого не дадуть хорошого? Ні, дадуть. Тому що ми співпрацювали з цим. Це раніше називався метод-кабінет. Зараз по новому законодавству це центр педагогічної майстерності. Педагоги, педагогічні працівники не можуть без цього центру бути. Ну, сам собі буде в своїй коробочці. Це метод об'єднання районні, це семінари, які ми повинні проводити і набиратися досвіду в інших районах, тим більше, що до Голованівського району увійшли багато громад. Це ми просто будемо сидіти в своїй коробочці Побуцької селищної ради. А в нас є те, що показати. Поїхати до людей, побачити їхній досвід. Я прошу підтримати мене і перерахувати 150 тисяч. Шановні депутати, твоє питання. Шановні депутати, прошу вас голосувати. А потім проаналізуємо роботу. І... Прошу вас голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую. Рішення прийнято. Про зміну засновника, назви та затвердження статуту Побуцького ліцею Побуцької селищної ради в новій редакції. Шановні депутати, тут не стосується більш, я хочу додати, більш залучення таких уроків вагомих, скажімо, так? Тобто я пропоную зміни назв і все інше голосувати в цілому. Зараз зачитається, один раз проголосуємо, щоб не у нас самі розумієте локдаун і треба як можна швидше це все провести і затвердити.
Тобто давайте заслухаємо, що це друге питання. Якщо є необхідність, будемо голосувати за кожне. Якщо ні, приймемо рішення в цілому. Я пропоную статути, які ви бачите, затвердити, зупинитись на інклюзивному центрі і на структурі відділу освіти, бо там кошти. Так, так. В бюджеті, там, що стосується бюджету нашого, будемо голосувати. Згідно рішення Голованівської районної ради від 18 грудня 2020 року номер 15 про вихід Голованівської районної ради зі складу засновників комунальних закладів, установ і підприємств та надання згоди на передачу комунального майна і спільної власності територіальних громад селищ та сіл району до комунальної власності Побузької селищної ради. Потрібно змінити засновників Побузького ліцею Голованівської районної ради, виключити зі складу Голованівську районну раду, включити до складу Побузьку селищну раду. Аналогічно всі установи, які є на території, чи йдемо по кожному? Від пластики два рішення, які нас стосуються бюджету, останні проекти рішень прочитати, щоб було депутати. Це затвердження статутів, щоб ви розуміли. Без статутів ми не можемо існувати. І навіть людям не можемо заплатити кошти, тому що там, ну, статут – це як наша конституція кожного закладу. Структуру поки що, да? Про затвердження положень філій Побузького ліцею Побузької селищної ради. До Побузького ліцею війшли філії, і у них такий документ, як положення. Затвердити положення про капітанську філію Побузького ліцею Побузької селищної ради, затвердити положення про Пушківську філію Побузького ліцею Побузької селищної ради, затвердити положення про Люшнєвацьку філію Побузького ліцею Побузької селищної ради, затвердити положення про Сухоташлицьку філію Побузького ліцею Побузької селищної ради. Є це всі положення розроблені. Ознайомлені. Центр поки що ми. Так, прошу затвердити статут Побузького центру дитячої юнацької творчості Побузької селищної ради. Прошу затвердити статут закладу дошкільної освіти Орлятко Побузької селищної ради. Прошу затвердити статут закладу дошкільної освіти Ромашка Побузької селищної ради. Прошу перейменувати комунальний заклад Побузька дитяча музична школа початкового спеціалізованого мистецького навчального закладу школи естетичного виховання системи Міністерства культури і туризму України у Побузьку музичну школу Побузької селищної ради та затвердити статут Побузька музична школа Побузької селищної ради в новій редакції. Прошу затвердити статут Побузького міського будинку культури «Металург» Побузької селищної ради. Прошу підпорядкувати сільські будинки культури та затвердити статут будинків культури в новій редакції. Підпорядкувати Побузькому міському будинку культури «Металург» сільські будинки культури, що розташовані в межах Побузької селищної ради. Сільський будинок культури села Капітанка, сільський будинок культури села Люшнівата, сільський будинок культури села Сухий Ташлик. Затвердити статути сільського будинку культури села Капітанка Побузької селищної ради в новій редакції. Затвердити статут сільського будинку культури села Люшнівата Побузької селищної ради в новій редакції, затвердити статут сільського будинку культури села Сухий Ташлик Побузької селищної ради в новій редакції. Прошу затвердити статут Побузької міської бібліотеки для дорослих Побузької селищної ради. Прошу
підпорядкувати Побузькій міській бібліотеці для дорослих відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради бібліотечні заклади, сільські бібліотеки, а саме сільську бібліотеку села Капітанка, сільську бібліотеку села Люшнівата, сільську бібліотеку села Сухий та Шлик, сільську бібліотеку села Липовеньке та затвердити статути цих бібліотек. Прошу затвердити статут Побузької дитячої міської бібліотеки Побузької селищної ради в новій редакції. Прошу затвердити статут спортивного комплексу «Металург» Побузької селищної ради в новій редакції. Значить, всі заклади. Так, у мене питання до будинків культури. У нас діючий будинок культури Сухоташлицький, діючий Побузької селищної ради. Маю на території СМТ Побузької. І Капітанки. І Капітанки, вибачте. І Люшнівата. У нас Липовецький будинок культури, Пушковецький, і Пушковецький будинок. Можу. Ну, я хочу почути коментар, що ми збираємося робити з ними, тому що ми зараз вирішення сесії цю включаємо підпорядковим, а там по факту нема що підпорядковувати. От, так, да, дійсно. Липовецький, він же ж, як же у власності. Там трошки неправильно. Можна? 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 Будь ласка. Віта, Пушкові там зовсім немає. Зараз в нашій землі, розвалився повністю. По Липовенській сільській раді там це приміщення, коли пішла розпайовка колосу, вони його включили як у розпайовку, тобто це приміщення. Це було грубе порушення закону, тому що це об'єкт інфраструктури. Розумієте? На цим питанням треба зараз попрацювати і вичавити, я думаю, це питання, там будинок культури. Можна її відремонтувати і подальшому. Я думаю, це питання вилучатися. І я не почув ще таке по бібліотеці село Пушково. Вона не діюча і нам її не передали з відділу освіти, ніде вона не вписана. Нам не передав її ніхто. Не передали, а книжки заберуть, це ж кошти лежать. Ні, книжки ми не дамо забрати, ми заберемо в школу. Ну, забирати ніхто не буде. І ви не дасте людини, так. Ну, ви не дасте їм ці рази. Ну, так, ви кажете, шановний головуючий, ну, коли там бібліотека ще виграла гранти і отримала два комп'ютери, то Голованівський взяли і забрали, я розповідаю, це як мародерство. Ну, там трошки не так. А що забрали? А що, забрали комп'ютери? Відділ культури забрав комп'ютер, яка людина працювала бібліотекаром, приймала участь у грантах, які є державні гранти. Бібліоміст, так. Було виграно через грант два комп'ютери. Коли вона розрахувалася, це забезпечення було передано Голованівській бібліотеці. На сьогоднішній день не повернуто, то можна було і повернути навіть по Бузьку. Ні, це повернуто. Ми звернемося, я думаю, що вони повернуть. Дивіться, ну перше, чим звертатися, треба, щоб комісія культури та молоді та спорту розібралася з цим питанням, щоб, якщо нам було що пред'явити, щоб воно було офіційно юридично правильно, так? Так. Тобто, так. Тобто, звісно, що все, що наше, повинно залишитись у нас. Я думаю, що в сільській раді є якісь документи на цей грант. Якщо вони було закріплено за бібліотекою села Пушково, то вивчити це питання і дивлячись на кодова ця бібліотека, чи на балансі сільської ради, чи на балансі сільської ради спочатку, а потім у відділ культури. От, якщо у відділі культури, то це їхнє майно. Старосту села Липовеньке Пушково. Для того, щоб вона дала відповідь, куди це майно ділося. По комп'ютеру. Ну, якщо розбратися в цілому по бібліотеці. Так же саме по будинку Липовенської культури. Так як він на мою, я знаю, що якби знаходиться на балансі агрофірми «Розкішна». І вони навіть мали розбирати.
Прошу зобов'язати старосту. Це добре, що погано, що немає. Дати відповідь. Останні питання на сесії. Старості не запрошують сюди на сесії. А треба, щоб цього разу не запросили. Коше її питання. Вона теж практично не дуже запрошувала. Ну, я дуже вибачаюся, це моя ініціатива була зібрати сьогодні таку екстрену сесію, тому що багато питань по освіті, які повинні були прийняті ще вчора. Ми повинні дітей вже 25 числа прийняти і функціонувати. Це і харчування, це і люди. І відділ освіти має працювати не тільки я одна. На сьогоднішній я як виконую обов'язки. Все. Більше людей я не можу взяти, тому що структура не затверджена. Це була моя ініціатива, і я ініціювала цю сесію. Прошу з розумінням поставитись на всі технічні такі. Ми виправимося і надалі будемо працювати. Ці питання вони дуже, хоч вони технічні, але вони дуже важливі, без них не можна нічого почати. Так. Пропоную ці питання включно до 15-го проголосувати зараз. У мене є питання по першому пункту. Чому всі забулися за перейменування Побузького ліцею в імені Караташа, де ділася доска пам'ятна Караташа? І я думаю, зараз якраз слушна ситуація включити цю назву в... Ні, на сьогоднішній день він не пройшов якісь там акредитацію, я не можу, я не вивчала ще це питання, чому не імені Караташа. Наскільки я знаю, документи готувалися... Але... Сергій Павлович займався цим питанням. Де Сергій Павлович? Чого він не сказав нічого? Я не можу. Нам передають від Голованівської районної ради Побузький ліцей. Там не вписано, розумієте? Ми не можемо самі реєстратором сказати, що ми так. Це моя така думка. Я не знаю, я не вивчала. Треба виправити, тому що на одній сесії Голованівської районної ради було затверджено, це прийнято імені Володимира Михайловича Караташа. Так, як Вишневацька школа імені Мороза, чи нема, да? А де воно ділося? Вивчимо це питання, я не готова. Прошу зобов'язати комісію з питань освіти, культури, молоді та спорту розібратися з цим питанням і доповісти на наступній сесії. Наступна сесія у нас у вівторок. Та ми не встигнемо. Зараз реєстрація повинна... Ні, ну а що вони доповідять? Треба відповідь якось знайти. В тому самому районі. Так, підняти всі, не просто так хтось сказав, а підняти, де написано, так? Першу основу знайти. Де оця цепочка обірвалася, де той ланцюжок? Я не заслонника зараз. Не висить! Ви міняєте засновника, назва при чому? А потім повернеться до назви. Ні, ми просто ще раз. Дякую, Ігор Сергійович, нагадав, дійсно, бо я... До рішень сесії це не відноситься в даний час, але комісію зобов'язати дати відповідь на слідуючій сесії для того, щоб ми підготувалися і винесли це рішення на наступну сесію, яка у нас буде. Не вівторок. Я не кажу, що вівторок це рішення повинно бути. Але відповідь на ці питання вони повинні бути на наступній сесії. По капітанській, по Вишневацькій школі і по Побузькому ліцею. Я бачу нічого такого, дні в нас впереді, вихідні, і можуть попрацювати. Не також і загружені. Добре, дякую. Шановні депутати, за рішення затвердження цих рішень, забрати цих рішень, озвучених Людмилою Борисівною, прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякуємо, рішення прийняті. Людмила Борисівна, доповісти, будь ласка, ще проєктам рішень, які стосуються бюджетних коштів. Так. Відповідно до пункту
5 статті 26, статті 29 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету Міністрів України від номер 268 від 9.03.2006 року про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату, органів виконавчої влади, прокуратури, судів та інших органів. Прошу затвердити структуру відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області кількістю 14 осіб. Затвердити штатний розпис відділу освіти, культури, молоді та спорту Побузької селищної ради. Внести зміни до рішення сесії селищної ради від 11 грудня 2020 року про затвердження структури та впорядкування умов оплати праці виконавчого апарату Побузької селищної ради та додаток 3 викласти в новій редакції. Структура відділу освіти. Всього 14 штатних посад. Начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту. Один. Далі пропонувалося, ви приймали рішення про 2 головних спеціаліста. Я вношу свої корективи і прошу мене підтримати. Це великий обсяг роботи. Тут от 2 спеціаліста буде мені мало. Прошу затвердити головний спеціаліст за напрямом загальна середня освіта. Одна штатна посада. Головний спеціаліст за напрямом дошкільна освіта та позашкільна освіта. Один. Головний спеціаліст за напрямом культура, молодь та спорт. Один. Головний бухгалтер – один. Бухгалтер – 4 штатних одиниці. Фахівець відділу кадрів – один. Так, як ви розумієте, що відділ освіти буде займатися кадрами всіх цих установ, а це 342 людини. Юрист – одна штатна одиниця. Фахівець публічних закупівель – одна штатна одиниця. Теж відділ освіти бере на себе функцію займатися закупівлями для функціонування цих установ. І інженер з охорони праці. Це одне таке з важливих питань. Не включено було посади, але охорона праці – це і Держпродспоживслужба, і електроенергія, і це захист всіх працівників без охорони праці. Це перше питання, яке ми повинні займатися і бути воно в нас на контролі. І діловод – одна штатна одиниця. Всього 14 штатних одиниць. Ми не вийдемо із того бюджету, який надав нам депутати селищної, Побузької селищної ради. Ну, це основний фактор, який головний. Просто нам трошки потрібні. Шановні депутати, є питання до проекту цього. А можна знати, там 4 бухгалтера, так? Які напрямки? Так, дивіться, головний бухгалтер, зрозуміло, тут і економіст він, ми поєднуємо, і головного бухгалтера, і функції головного бухгалтера. 4 бухгалтера. Один на зарплаті вчителів, 182. 2 вчителя і вихователя, один на зарплаті дошкільна освіта, позашкільна, культура, молодь та спорт. Ще 142 людини, якщо не помиляюся. І третій бухгалтер – це харчування. У нас харчування Кубузький ліцей, філії і дитячі садочки. Це великий об'єм роботи. І четвертий бухгалтер – інвентаризація всіх цих закладів. Поки що ми так розподілили роботу. А було 6. Мені пропонували 6 бухгалтерів. Я трошки взяла на одного спеціаліста, тому що це теж освіта не справиться. І позашкільна, і дошкільна освіта – це зовсім інша структура. І тут людина повинна бути компетентна розбиратися в дошкільній освіті і в позашкільній освіті. Шановний депутат, ну я думаю, якщо не перевищує бюджет той, що прийнятий був
на рішення, на сесії, то не бачу нічого тут такого. Якщо додавились один спеціаліст, а віднявся один два бухгалтери. І додавила інженер з охорони праці, тому що я ж кажу, це важливе питання. Я зіткнулася вже і з такими структурами серйозними, які дають нам приписи, і ці приписи будуть дорожче вартувати, да? Ні, ці приписи будуть і в прокуратурі, і в суді. І вже є у нас такі приписи по Побуцькому ліцею. Це коли людина компетентна займатися. І відстоювати, так. Які питання є? Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Слідуюче питання про створення комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». Керуючись статтями 25, 26, частини 1 статті 59 і 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до частини 5 статті 20 Закону України про освіту, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, постанови Кабінету міністрів від 12 липня 2017 року номер 545 про затвердження положення про інклюзивно-ресурсний центр та з метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти, прошу створити юридичну особу, комунальну установу, інклюзивно-ресурсний центр Побуцької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області. Визнати місце знаходження інклюзивно-ресурсного центру за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, Побуцьке, вулиця Шкільна, 8, на базі опорного Побуцького ліцею. Затвердити статут комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру Побуцької селищної ради. Затвердити структуру та штатний розпис комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру Побуцької селищної ради. Призначити тимчасово виконуючі обов'язки директора комунальної установи інклюзивно-ресурсного центру Побуцької селищної ради Голованівського району Кіровоградської області Чеботарьову Наталію Сергіївну на період до призначення нового керівника за конкурсом. Розповідаю. Інклюзивно-ресурсний центр. Що це таке? Він створюється з метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами. Є в нас такі дітки на нашій території. І в нас їх є більше, ніж в Голованівській селищній раді. Фінансування. Саме головне, я розумію, що вас цікавить фінансування. Фінансування йде за державний бюджет. У вас такі є методички, я вам. У нас є і презентація, що ми встигли зробити. Ну, поки що така агітація буде. Дивіться. Відповідальність місцевих органів самоврядування. Це ремонт та пристосування приміщень. У нас таке приміщення є на базі Побуцького ліцею. Створюється ресурсна кімната. Більше там по положенню повинна бути не менше 50 метрів квадратних. У нас ця кімната 55. Відповідає нормам. Матеріально-технічна база. Там теж уже майже ми обладнуємо її. Все рівно вона повинна бути. Буде цей центр, як ви вирішите. Але ресурсна кімната має бути навіть в кожному закладі, там, де є ці інклюзивні класи. Харчування дітей з особливими освітніми потребами. Є воно в нас. Ми харчуємо цих дітей. Транспорт для підвезення дітей є. Не дивлячись від того, яке ми приймемо рішення, ми підвозимо цих дітей. Підвищення кваліфікації педагогів. Підвищують вони кваліфікацію, тому що це необхідність. Тепер кошти освітньої субвенції. Це зарплата вчителів, це зарплата асистентів учителя, це надбавка за роботу в інклюзивному класі, зарплата педагогічних працівників
інклюзивно-ресурсного центру, починаючи з 2019 року, це освітня державна субвенція. Я думаю, що нею треба скористатися і утворити цей центр, тому що у нас є на території Побузької селищної ради, в Побузькому ліцею та філія 24 дитини з особливими освітніми потребами. Є на сьогоднішній день 18 педагогічних працівників, асистентів учителя, один асистент вихователя в закладі дошкільної освіти. Відкрито вже і функціонують 18 інклюзивних класів. І на базі Побузького ліцею частково оснащена ресурсна кімната площею 55 квадратних метрів. Я не маю. Дивіться, вчора я був, я так розумію, це на третьому поверсі, це ТРЦ, так? Ресурсна кімната. ТРЦ, третій поверх, так? Є у нас які, діти, які мають ограничення ці переміщення? Одна дитинка є. Є, так? Одна дитинка на третій поверх, як вона буде добиратися? Будемо вирішувати це питання. Бо я знаю, що він на третьому поверсі. Можливо, передивимося на першому поверсі. Там планувалось по реконструкції ліфт, ви знаєте. Ну, буде правильніше. Може такі зробити на першому, так? Подивимося, зробимо на першому. Так. Це такі технічні підкази і так далі. А таке ще питання створення ось цього центру, це нас буде зобов'язувати до виділення додаткових фінансів на утримання ось Все рівно буде зобов'язувати на харчування і підвіз. Ну, на це кошти ви... Це на кошти вже є. Окремих, якби, ми вміщаємося у той бюджет. Це державна субвенція, нею потрібно скористатися, тим більше, що у нас... 800 тисяч, так? Ну, якщо, якщо ми створимо і держава підтримає наше це рішення, там іде на цю дитину 35 тисяч у рік. На таку 29, а на я думаю, що в учня... нашій ситуації, ну, не тільки в нашій, то в цій державі, не скористатися цим, ми не маємо просто такого права, да. Тим більше, що держава надає ці кошти для виховання такої дітей. Тобто, я думаю, що рішення... І зарплати педагогів, які нам додатково прибутку населення. І, до речі, логопед, вона працює в інклюзивному центрі Голованівської селищної ради на базі вже Побузького ліцею. І ми її призначаємо тимчасово виконуючи обов'язки директора до конкурсу. Ці педагоги... Рада. Так, ці педагоги... Всі педагоги будуть працювати на базі Побузького ліцею. До речі, який тут по положенню повинен бути штатний розпис? Директор один, вчитель лікувальної фізкультури один, вчитель логопед один, практичний психолог один, дефектолог один, 5 штатних одиниць, прошу затвердити. Ну, ми поки що будемо використовувати 3. Будемо бачити по коштах, які будуть надходити, потім вводити... відповідно до коштів, які у нас будуть виділені. Поки що директор оголошуємо, вчитель логопед і практичний психолог. Це те, що нам сьогодні вже потрібно нашим діткам для корекційних занять. А тих двох хто? Вчитель-реабілітолог лікувальної фізкультури і дефектолог. Дефектолога дуже важко знайти із спеціальністю дефектолога. Оголосимо конкурс, будемо дивитись. Прийде до нас дефектолог, будемо брати дефектолога. Тому що це є такі у нас діти з такими нозологіями. До речі, діти з особливими освітніми потребами – це не тільки діти з нозологіями. Це і діти з високим інтелектом. Якщо батьки звернуться до нас із заявою, щоб забезпечити цих дітей асистентом вчителя, ми повинні це зробити. Не тільки з нозологіями, навіть з високим інтелектом розвитку. Це питання зрозуміло. Шановні депутати, прошу голосувати за проект цього рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую.
рішення прийняти. Давай більше питання. Керуючись статтею 26 Законом України про місцеве самоврядування в Україні, заслухавши та обговоривши інформацію селищного голови Купренюка Олегі щодо заяви ТОВ «Побузький керівник комбінат» про надання дозволу на розміщення об'єктів торгівлі та сфери послуг на території дані ТОВ «Побузький керівник комбінат» постійне користування на підставі державного акту протягом 2021 року. Комісія вирішила надати дозвіл на торгівлю та роботу у сфері обслуговування слідуючих об'єктів, що належать ТОВ «Побузький керівник комбінат» за адресою СМТ «Побузький», вулиця Промислова, 12, Голованського району Кіровоградської області. А саме, їдальня управління комбінату, їдальня металургійного цеху, центральна каса підприємства, готель за адресою СМТ «Побузька», вулиця Першотравнева, 31, Голованівського району Кіровоградської області. Кого, які будуть питання? Зауваження? Ну я вже зробив зауваження питання. Я розумію, це додати поняття надати. Тобто, виходить, за ту землю, де знаходиться офіційний, ніхто нічого не платить. Земельний додаток, він державний акт, Віталій. Як? Державні акти на право власності, не платять земельний податок. Вони не оренду платять, де не кутають. Я зрозумів. Ну так, як ви залишаєте, от у приватній власності земля, правильно? Ми надаємо дозвіл на торгівлю, що ви кутаєте. Тут, до та якості, заперечень немає, за те просую. Я просто це вияснити. У надані, у приватній цей, постійне користування. Тобто надали пропозицію. Я можу тут 10-20. Нехай державний я. Десятки років вони працюють. Працюють на подарованій землі. Це було вже 50 років назад. Так не ми її дарували. Це як організація виділяла земля для стройки цього комбінату через Горгонбулін завод. Ми ж не на даний час їм надаємо, про землю не йде мова. Не просто дозвіл на торгівлю. Не то що ви тут, наприклад, дивіться, якщо є тут один, ну, комбінат там знаходиться недалеко, на 12 гектарах, да? Там 1,2 мільйона, здається, податок у рік. Платить даний комбінат. Цей комбінат розташований на 130 майже гектарах. І не, земельний податок надходить тільки за земельні втрати, щось там 2000 тисяч, просто називається. Все, це просто так я. Що просто вони свій час скочили в той закон, так. Який можна було їй взяти постійне користування. Зараз цього закону не є. Державний акт на постійне користування. Біля нього є витяг на 98 гектарів. Це називається земельний втрати взагалі податок, так? Це називається земельний податок з юридичних осіб. 29 тисяч. Це дякую. Де ми встановлюємо про це? Земельного податку. Це закон. Місцеві податки і збори. Не менше 1% вартості землі. Я цим не цікавлюся. Ні, дивіться, у нас по нашим ставкам встановлено 3% і постійне користування 11%. Скільки вони платять? 11%? Постійне користування. Це дуже мало сума. 130 гектарів і 11 гектарів. 29 тисяч. Та ні, може помножити. Звісно, маловато.
бюджет, що поповниться, маловато. Ми не можемо так повлиять, так? Ну, тобто, ні про що ми говоримо? Максимальна ставка земельного податку цільне користування 12%. А, 12, вони платять 12. 11. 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 Хто утримався? Хто проти? Дуже дякуємо. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження переліку другого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побуської селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Олена Володимирівна, проект рішення, будь ласка, прокоментуйте. Попередньо 29 грудня нами був зареєстрований лист від територіального центру Голованівської РДА про дострокове розірвання договору оренди на дане приміщення. Тобто буде ще один проєкт рішення про розірвання договору оренди нежитлових приміщень. І це вже буде додаток до попереднього рішення про затвердження переліку другого типу об'єктів комунального майна територіальної громади Побуської селищної ради, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Чому перелік другого типу? Тому що згідно закону України про оренду державного та комунального майна, дане приміщення відноситься до надавачів заклад соціального обслуговування, що надає соціальні послуги відповідно до закону України про соціальні послуги. Тому ми відносимо даний об'єкт нежитлової нерухомості саме до другого типу і передаємо його в оренду нашому територіальному центру, нашій комунальній установі, яка фінансується за рахунок державного бюджету. Тому розмір оренди планується 1 гривня в рік. Ми передаємо частину нежитлових приміщень, що знаходиться на першому поверсі хірургічного корпусу по вулиці Пирогова, 2Б, в оренду без проведення аукціону загальною площею 238,98 метрів квадратних. Тобто, згідно цього рішення, буде виставлений об'єкт оренди в єдину інформаційну систему, на є тендер, публікується даний об'єкт, територіальний центр заходить, подає заяву на відведення даного майна в оренду і приймається рішення вже потім про передачу даного майна в оренду без проведення аукціону з орендною платою 1 гривня в рік. Тобто ви зрозуміли, так? Це наше економіка, просто ми його розповідаємо. Які твої питання будуть згідно цього рішення, проєкту рішення? Шановні депутати, прошу голосувати за проєкт рішення. Хто за? Хто утримався? Хто проти? Дуже дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, перш ніж закінчити сесію, в мене є питання. Воно стосується більше, скажімо так, адміністративного. У нас є депутат, який, навіть не один, напевно, да, який настоює вступу нашої громади в асоціацію об'єднаних територіальних громад. На даний час ми зв'язалися з керівництвом. Вони готові дати свою презентацію на наступну сесію вівторок на 10-ту годину. Проєкт рішення сесії буде включений в порядок денний для того, щоб після презентації ви самі вирішили, вступаємо ми або не вступаємо. Презентація буде заступником голови
асоціації ОТГ Кіровоградської області. Вона приїде, я думаю, ми це рішення першим включимо в порядок денний для того, щоб не затримувати людей так. І потім будемо йти по всьому списку. Це просто так до відомо, що... А скільки коштів буде перечислятися? 3 мінімальні оклади щорічно. Тобто заключаємо договір на рік і перераховуємо кошти. 18 тисяч гривень в рік. Це не багато, але це не багато. Але я хочу розуміти. Ви знаєте, якщо ти знаєш, це не просто що підсказка. На даний час, як вони презентували особисто мені, це юридичні питання, це питання з освіти, культури, молоді, спорту, це питання з медицини також. Для нас це важливі питання, але для того, щоб розуміти, як ми будемо співпрацювати далі, нам треба розгорнута інформація для населення і для нас так. Так? Не всі питання ми можемо розуміти, чому туди ми вступаємо. Тобто порядок денний буде внесено. В'ячеслав Ігорович, питання. Ми пропонували, щоб на сесії був директор Побуцької лікарні. Вона буде у вівторок, вона на сьогодні час державного реєстратора в Голованівській селищній раді. І старості, в тому числі. Так, старости будуть записані на кожну сесію без говорення. По ФОПам питання, зараз локдаун, ми працюємо, будівники за оренду, стосування, щось. Так, проєкт рішення готується для того, щоб відмінити оплату з 8 січня по 24 січня. Дякую. У мене вже така пропозиція. Дивіться, зараз на сьогоднішній день люди платять за газ астрономічні суми. І можна нам юридично підготовити це питання на наступній сесії. І звернутися до президента. Можна. Так, будь ласка, давайте ми попрацюємо в цьому. Це наші тренери. Шановні депутати, ви вирішуєте на даний час, я не скажу судьбу людей, але судьбу розвитку нашої громади. Питання слушне. Треба підготуватись юридично лист і написати це звернення до президента. В даний час він надав завдання Кабінету міністрів знизити тарифи, але це ж опять-таки все на словах, ми цих документів не бачимо. І тимчасово. І тимчасово, так. Так що я з вами абсолютно згоден. Слава Ігоровича готова до перезвідком питання, яке мені доручили на попередній сесії. Стосовно розорення земельних ділянок понад річкою Бух, стерилічна вада. Значить, 15 особам були надані земельні ділянки загальною площею 6,03 га. Це від 0,32 га і максимально 0,76 га до 1992 року. Так як спеціалізований упорядник працює уже з 92 року, то цими даними вона не володіє. Це було надано ще до неї. Що можна по них зробити, провести інвентаризацію? Переглянути, якщо немає відповідних правовстановлюючих документів, зобов'язати відповідних громадян виготовити їх. Ці земельні ділянки, вони не є рідлею, вони засіяні багаторічними насадженнями, що не є порушенням земельного законодавства України. Далі, площа 10 гектарів надано 5 учасникам бойових дій. 2 афганці і 3 учасника АТО. В 2019 році, згідно рішення сесії сільської ради, витяги на ці земельні ділянки є. Значить, порушення законодавства немає. Площа 20,35-95 гектара. Трьом особам надано по 0,7865 га. Двом особам, атовцям, по 2 га. У 2017 році, згідно розпорядження голови Голованівської адміністрації. І у 2010 році 14 гектарів роздано 7 особам по 2 гектари, теж згідно розпорядження голови адміністрації. Ірина Валерівна, я був особисто в Вишніваті. Я знаю, що ви там також були. Це підтверджують і земельник, і населення. Так, я знаю, що це роздано і воїнам АТО. На даний час яка вільна ділянка ще існує там, стає на чергу ще один ветеран АТО. Тобто він готовить зараз документи, рішення на сесії депутатського складу, ми будемо розглядати, надати цю ділянку чи ні. Тобто законних порушень не було,
Я вам дуже дякую, що розібрався. І ще одне мене питання, як вирішилось питання із соціальними працівниками? І взято на роботу з 1 січня 2021 року. А те, що вже йдуть скарги, що вони 2 місяці будуть без заробітної плати? А хто їм таке сказав? Керівник чи виконуючий обов'язки територіального центру? Ні. Такого ніколи не має. Вони будуть, вони в січні отримають заробітну плату? Да, так, тобто 5 січня зробиться мережа, здасться бюджет. І я просто говорю те, що мені мережа, і працівники двічі отримали на транспорт приїхати сюди. І ну, їм повідомили, що можливо місяць-два. Так, як всі структури підкреслили, що це буде і освіта, і культура без заробітної плати, люди вже не знають, ходити на роботу чи ні. Я пояснила, якщо вас офіційно працевлаштували, до 1 числа подається звітність про заборгованість по заробітній платі. Це порушення трудового законодавства, це не може бути. Ну, поки що заспокоїла, а там буде важче. Люди називайте дені сумати. Всі звернення, все населення може звертатися особисто. Які в даний час, поки ми поки є на місці, вони мають звернути, не буде на місці, де приходити. Виконуючого обов'язки терцентру, я особисто бесіду проведу, щоб не вводити людей в оману. А людям будуть платитись зарплати. Була зустріч з ним, в той же самий день, ми поїхали, зустрілися. Поки вам не було, вони задали питання, їм відповіли саме таким чином, що можливо місяць-два вони будуть без зарплати. Не буде. А вам, можливо, затримають? А вам затримають? А вам нам ніколи не було. Ці грудень авансу не буде. Це не буде. Авансу не буде. Не буде авансу. Якщо року тільки роки. Люди отримують заробітні плати. Треба розуміти, треба людям доводити це, що ми вступили в новий рік і ми тільки формуємося. В першу чергу забезпечити людей заробітними платами. Це основні за 5 місяців, вони будуть всі проплачені. У мене запитання до Ліни Валерії. Я розумію, там ще старіля, а чи дотримано санітарна, чи ця зона 70 метрів? Що стосується земельних ділянок, де є витяги, то виконувалися інженерними службами, значить там дотримано. Я ж вам сказала, згідно тих 6 гектарів, там повинно треба привести інвентаризацію і зобов'язати людей виготовити. Тоді там при виготовленні вже будуть враховані, чи відповідають межі, захисна зона, яка там них прибережна згідно рішення сесії, тому що в кожному населеному пункті своя зона і згідно законодавства від річки, від водного джерела відповідає, скільки це буде метрів. Це вже тоді треба дивитися. Поки що там документів немає. Це ще старі документи, як у ППК. Постійне користування. Понімаєте, це договір достроковий, так зветься він, усний, тоді так надавалося. І якщо людина довгостроково користується, ми якби і не маємо права забрати, ми можемо рекомендувати про виготовити документи. Тепер в мене ще ділянка в капітальській саду. Ділянка отам саду в капітанці, де вчежа її відібрали за неправильне використання. Як вона зараз використовується? Для вас самопорядок. Вчежа відібрали тільки пасовища 3,47 і 9,78. 7,78 за ним залишилося в оренді. Правильно. І пасовища зараз вони не надані, їх надано тільки 2 гектари для ведення ОСГ. Почекайте, а хто змінив класифікацію? А там було, там було в нього і чи жадного ОСГ. Сільської землі, сільського. Ні, я маю на увазі, там розорана земля. Там, де пасовицько має бути. А вона цільовим призначенням. Так, ну це використання за цільовим призначенням. Чи зміна? Вже це зміна? Там була земельна поліція, там було рішення суду, і там все зараз у правоустановлюючих нормах відповідно до земельного законодавства, там все буде. А можете ви на комісію нам доставити на сьогоднішнє засідання по цій ділянці? Має. Ми так скотовкачуємо там сьогодні рогами, нам треба помагати. Ну якщо там дійсно, я бачу ось перед очима, як це воно там знаходиться, так? Ота ділянка, квадратик, де перед центральним входом в курятник, вона не повинна ж бути рідою. Вона там не приїхала. Давайте така пропозиція голова надати. Це питання, будь ласка, комісію поставити нам нормально. Шановні депутати, також розібратися в цій ситуації. Тобто, якщо треба розібратися в цьому питанні, звісно. Так само і територія курника, чи я вона, сам курник, старий, капітанський.
Ну, споруд багато по нашій громаді. Багато, ви ж повинні були провести мобілізацію. Ну, а то це ми зараз будемо про кожну структуру говорити. Проведеться мобілізація земельних ділянок, усіх будівель, всіх споруд. Ви це знаєте, кого де на балансі перебуваєте. Наше це говорити. Зараз вчора було дано завдання для староста провести інвентаризацію. Вони зараз займаються. Я думаю, на наступну сесію вони ще не встигнуть зробити це, тому що це проблема. Так, це буде зачитати комісія, розглядати і так далі. Переглядати до голови. Це зрозуміло, це без загального. Шановні депутати, кожен є які питання. Серйозне діло. Хто платить, хто не платить? Де, чи є, скільки платять, кому платять. Це вірно, це наш бюджет. Звісно, це бюджет буде йти. А як ведеться інвентаризація, це коли хтось на конкурсній службі буде проводити якась фірма? Розумію. А вже хтось займається цим? Я не можу зараз відповісти на це. Зараз є проєкт 600 просторових, може забула, як вони називаються, в общем, просторових планів. Державний проєкт, який робиться за рахунок державних коштів. Ми на минулому тижні в середу завезли лист на ОДА, щоб ми взяли участь в цьому конкурсі і отримали цей мікрогрант на те, щоб нам провели по землі, зробили всі відповідні дії, які необхідні зробити за кошти. Тобто, якщо держава виділяє субвенцію і ми пройдемо по даному конкурсу, воно буде безкоштовно. Дякую. Для нас. Шановні депутати, в кого ще які питання? Питання вже трохи, щоб нас залишали щось додому принести, хоч порядок денний. Бо вже пройшли 4 чи 5 сесій, а вже не пам'ятаю, ми фізично не встигаємо. Ми за сутки зробили оцю сесію. Ми не встигаємо надати. От надали інформацію на сайт, щоб шановні депутати розподілили між собою по округах, по вулицях. Почули кучу всяких нехороших слов. Ну, чого не хорош? Що значить? Саша, є на окрузі у вас 4 депутати. І за тебе голосувало 25 чоловік. Ти що, ти тільки їм надавати? У мене більше, ніж 25. Ну, хай 250. Ну, тільки їм будеш надавати інформацію. Я в поселки живу. У мене, може, з другого кінця поселка людина значить депутата. І обратися до мене. І ще депутати, у вас повинен бути своя територія. Як... Ну, що це? Ну, у нас є округ, але я не должен за якимось домом бути закріплений. Чого не должен? Не весь округ голосував, а не один домик за мене. Значить, ми даємо всі 4 телефони людині, давайте, яка приходить, шукає кошти. Я всім, я нікому не буду відказувати, всі телефони. Депутат Ради має можливість скрізь приймати участь. Я вибачаюсь, ось у мене, ну не знаю, документ, де люди не склали договора з аквасервісом. Ви особисто будете цим займатися? Чи можливо кожен депутат з округу займеться цим питанням, щоб люди провести бесіду по заборгованість, ніхто не склав чи я буду за остальних депутатів дуже це проводити? До того, як ви кажете, що зробіть вулиці, зробіть собі, щоб вас в кожному місці об'єкт працювати. Я тільки вивчаю вулицю незалежно. А якщо я хочу зараз додому, це буде балаган і робота буде не виконана. Ну, зрозумій, правильно. Так, дійсно, це розуміє, де депутат робить основну роботу. Наприклад, так. А взагалі депутат може проводити роботу на території цієї ради. Та це ніхто не каже, що не повинен. Хай проводить собі. Ну, якісь це там були погані слова, я щось може поняти. Висловлені. Ну, це не тобою, не тобою. Не тобою. Там ще буде. Давайте трошки допомагайте нам, а не в інтернеті виставляти всяку гадость. Трошки починаю надоїдати. Але, у вас не закінчили? Так, ой, вибачте, будь ласка. Я вас вітаю з тим, що вас люди обрали, але ви як бачите, що пройшло 2 місяці, як завжди у нас в державі робиться все потом. Тобто я приношу вибачення особисто від себе, тому що посвідчення вручаю сьогодні вам кожному. Значить, посвідчення вручається депутату Побуцької селищної ради Волошину Валерію Леонідовичу.
Свідчення вручається депутату Побуцької селищної ради Бездушенко Олександру Григоровичу. Посвідчення вручається депутату Побуцької селищної ради Якубовському Миколі Петровичу. Все в процесі. Посвідчення вручається депутату Бубуцької селищної ради Яніцькому Сергію Сергійовичу. Посвідчення вручається депутату Бубуцької селищної ради Паскаль Петров Шума 37. Ну да. Штрафанем. Кожен цей, ну ви розумієте, але тільки бюджет. А ми по черзі заходимо. Посвідчення вручається депутату Губуцької селищної ради Полянецькій Олі Петрівні. Чекаємо праці 5 років. Посвідчення вручається депутату Губуцької селищної ради Перловському Олександру Дмитрову. Посвідчення вручається депутату Побуцької селищної ради Білоцкурській Галині Зновній. Ми вас вітаємо. Посвідчення вручається депутату Побуцької селищної ради Паршенковій Лілії Миколаївні. Посвідчення вручається депутату Побуцької селищної ради Буряк Алі Леонід. Посвідчення вручається депутату Побуцької селищної ради Помашко Григорій Віталійович. Посвідчення вручається депутату Побуцької селищної ради Кочегурі Ігорю Яковичу. Так. Всім присутнім, я думаю, так, так, на бал. Тепер штрафники самі прийдуть. Звучати. Помощникам будуть. Зарплату ми їм не вернули. Помічникам так. Вже раз вирішили, що будуть депутати. Хто бажає, так, є заяви, то ми подамо на посвідчення. Я думаю, що це не страшно. Шановні депутати, потренувалися. Усі питання в порядку денного розглянути. Сесію засідання 5-ї сесії Побуцької селищної ради вважати закритою.